Тим, бо Богдан Буткевич з нами на зв'язку, журналіст і політичний аналітик. Богдане, привіт, дякую, що прийшов. Вітаю. Давайте проговоримо історію, яка обговорюється в країні. Останні кілька днів – це звільнення Баканова, звільнення Венедіктової і призначення, ось свіженьке, не призначення, а рішення комісії, обрали нарешті керівника САП. Як ти все це оцінюєш, ці події? Ну, це дуже пов'язані речі. Ну, по-перше, дивіться, і ще я хочу зазначити для всіх глядачів, може хтось вже святкує перемогу, що нарешті, значить, додавілі це кодло на те, щоб призначити, власне, керівника антикорупційної всієї системи влади в Україні. Так от, ні, друзі, не спішіть радіти. Тому що, дивіться, ну, ми ж знаємо, що, по суті, головним завданням Офісу Президента зробити, якщо не можна, ну, дивіться, вони і так 2 роки відтягали призначення. Вони відтягали вже, коли навіть конкурс був виграний, вони все одно тягнули час понад рік. Тепер дивіться, що вони роблять, будуть робити далі. Вони змушені були під прямим тиском європейських структур, американських структур, J7, громадського всього активу і так далі, журналістів. Типа зробити так, щоб нарешті хоча б ця довбана комісія зібралася і хоча б проголосувала за те, що давно б мала проголосувати. А тепер далі починається найцікавіше. Перший момент, найголовніший. Для того, щоб подати документи на безпосереднє призначення, треба, щоб, значить, були там вони пройдені всі перевірки на люстрацію, там на доступ до держтаємниці і так далі. Ви можете не сумніватися ні на секунду, що цей процес буде затягуватися максимально надовго в цій історії. Тому керівника САП вони будуть дуже дорого оцінити. А тепер найцікавіше, саме родзинка, друзі, яка полягає от у чому. Як ви знаєте, в оточенні Зеленського відбувається, і це, до речі, дуже хороший знак, на мій погляд, тому що коли починається такий срач, такий серйозний, в таких умовах, це означає, насправді, на мій погляд, що все плохо для Зеленського в цьому сенсі. Так от, у них іде остаточний процес поїдання всіх Єрмаком, всіх, хто не його людей. Фактично, зверніть увагу, біля Зеленського не залишилось жодної людини, з якою він дійсно вигравав в 2019 році вибори. От просто жодної. Там Разумков, Богдан, Данилюк, там всі. Нікого. Баканов. Всіх нема тепер. От, власне, Баканов і Венедіктова – це були дві людини, які були навіть в певному ситуативному, я б сказав, такому союзі, які, скажімо так, єдині, хто останні були не з когорти Єрмака. Між ними йшла серйозна війна, весь цей час, але особливо вона загострилася зараз, коли Єрмак остаточно, використовуючи той факт, що війна, терепири, він зараз намагається остаточно зачистити всіх. Я так розумію, під таким соусом, що він Зеленському обіцяє, що ми тобі, Вова, ми зробимо тобі 2-й срок. От, звісно, трошки про інший срок хочеться думати, ну, то менше з тим. От, і до чого ми приходимо в цій історії? Значить, тобто, то всі, хто думає, що там це очищення, дивіться, дійсно, про Баканова і західні союзники говорили, вже було, ну, як можна було тримати на посаді цю людину, я не знаю, ну, як, якщо ти друг Зеленського по під'їзду, а це так і було в Кривому Розі, тоді, напевно, можна. От, а Венедіктова просто була не людиною Єрмака, не людиною особисто Зеленського, плюс, ви вдумайтесь, її закидають, причому навіть не прикриваючись цього. Депутати зелених, до речі, згадайте, слово-слово, це було 1,5 місяці тому щодо Людмили Денісової, омбудсменки колишньої, що значить, вона надто сильно почала бути сильно медійною, розумієте? Тому, а як же ж можна? Медійний у нас тільки один може бути, Володимир Олександрович. Ну, ще хіба що пес-патрон. От. А все більше нікого, ні. Все, якщо тільки щось там гавкаєш, все. А ще, до речі, велика претензія до неї була, що, знаєте, прокуратура почала надто швидко доводити до суду і до вироку справи військовополонених, от цього Шишимаріна, наприклад. Я не жартую, друзі. Це, в принципі, доволі публічна інформація. От. І до чого ми приходимо? Володимир Олександрович, ну, розумієте, це дитячий шахермахер. Тобто, західні партнери все бачать, все зрозуміло, там є речі, які говоряться публічно, а дуже багато говориться не публічно. І вони вирішили показати ілюзію бурних змін. Що значить, да, прокляте СБУ погано працює! Що ж це таке? Практично все вище керівництво СБУ, да? Яких, до речі, призначав і Баканов і так далі, виявилось зрадниками або просто ублюдками, да? Які втекли за кордон і так далі. Так от ми зараз проведемо чистку, і коли от це там ці прокляті пендоси будуть нам казати, а що це ви реформ не проводите? Володимир Олександрович так гордо, точніше, навіть не Володимир Олександрович, це ж не царське діло. Якісь там його там от ті радники, там подаляки, там всяка інша срань, буде виходити і казати, як це? Посмотрите. Ми же сделали реформи, ми поміняли цілу главу СБУ.
Ну, а з прокуратурою, я ж кажу, найсмішніше, друзі, що ви можете не сумніватися, що це ще буде ціла історія з тим, як вони будуть призначати нових керівників. Відповідно, я цілком допускаю, що це ще буде підвищений повітрі, ще додатковий привід підвисити в повітрі керівника САП. Так що, що я можу сказати, друзі? Вибачте, я не вірю в антикорупційні наміри Володимира Олександровича Зеленського, а по факту ми зараз маємо ситуацію повної узурпації влади в руках господина Єрмака, чиїм вірним товаришем є зараз Олеженька Татаров, великий, кстати, друг Андрія Портнова, як і ще один, до речі, заступник Зеленського, Смірнов. От. І ці прекрасні люди тепер точно підставили під свій контроль абсолютно всі військові брешу, силові відомства, звичайно, окрім Збройних сил України. Тобто, дивіться, їм тепер підвладне ДБР, Генпрокуратура буде, СБУ, ну тому що СБУ і Генпрокуратурою тепер будуть очолювати два ліпших дружка Татарова, яких наші колеги-журналісти, якщо ви пам'ятаєте, знімали на дні народження Татарова у 21-му році. Це показовий момент, правда? Значить, БЕБ новостворений, тобто економічна безпека, все, ну просто все, прокуратура, це, господи, прикордонслужба, митниця, все їх. Все контролює Єрмак. Так що це дуже погана історія з точки зору того, що явно йде такий, знаєте, процес узурпації влади для того, щоб, так скажем, зробити космічний ривок до другого терміну. Єдине, що погане для Володимира Олександровича, хочу сказати, ребятки, ви даремно так сподіваєтеся, тому що вже був один президент, який так робив, я не буду оригінальним, у Кучми, кстати, не вийшло. У Януковича виходило, коли він так само намагався все сконцентрувати в одних руках, конкретно свого синка. Ну, чим це закінчилося, ви знаєте. Ну і взагалі така система, коли все підводиться під одну людину, це дуже вразлива система, в якій, до речі, я хочу сказати, що виникає великий ризик, що Андрюша Єрмак може домовити з кимось іншим, якщо йому це буде більш вигідно. Я зараз не обов'язково про росіян кажу. Просто з будь-ким, хто йому більш вигідні умови надасть, це, звісно, складно повірити, що таке може бути. Ну, тим не менше. Тому Володимир Олександрович Зеленський черговий раз показує, що коли він виступає вітриною, коли йому не треба реально самому думати, чимось управляти, окей, він може виступати доволі ефективно. Як тільки мова доходить до державного управління, це той самий старий недобрий Володимир Зеленський, якого ми знали до 22 лютого, 24-го, пробачте, лютого. От останнє, що скажу, я постійно, до речі, на всіх стрімах про це постійно говорю. От була така фраза знаменита про бурбонів, коли от вони відновилися на престолі в 1814 році після наполеонівських війн. От геніальна фраза, яка на 100% відповідає тому, чим собою являє команда Зеленського і його міньйонів. Вони нічого навчилися і нічого не забули. Оце, власне, є і Зеленський. Богдане, а звернути увагу на те, як зараз себе поводить Венедіктова, вона ж вважає незаконним своє звільнення. Як ти вважаєш, чи очікувати зараз від неї якихось там опозиційних заяв або якихось сенсаційних відкриттів? Чи так вона потихенькому й піде, і більше ми не почуємо її прізвище? Ну, ви маєте на увазі, чи вона піде в опозицію? Звісно, ні. Це не того розливу людина. От, ну, скажімо так, тобто нового Андрія Богдана ні з одного, ні з іншого не буде. Я взагалі думаю, що якщо ви звернете увагу, якщо, ну дивіться, якщо ми говоримо про Баканова, я думаю, що він спливе в якості якогось там радника, порадника, ще когось. Зверніть увагу, коли мова йде про особистих дружків Зеленського, особливо з тих, які ще навіть до політичних часів, які б вони факапи не мутили, вони завжди потім залишаються при тілі, так би мовити. От класичний приклад Сереженька Нікіфора. Пам'ятаєте, така потвора була з квартала, яка у нас ліпший дружок Новинського, який в 19-му році кістьми ляг, щоб зупинити процес переходу конфесій МПшників до української церкви нормальної. От, яке літало, благодатний огонь з Новинським привязало в Україну. Ну так от це Чепушило зараз продовжує працювати радником Зеленського. Все у нього прекрасно, хоч він, навіть він там щось радить по якійсь там політиці регіональній, щось таке. Тобто всі дружки при ділі, я впевнений. Тобто Баканова, так я не знаю, там трошки Єрмак, так сказати, прижучив. От, ну я не думаю, що з ним щось погане станеться. Що стосується Венедіктової, ну дивіться, їй, напевно, неприємно, що її от тепер так знімають, як там, знаєте, як використаний, вибачте, гумовий вироб. Цікаво, хтось іншого очікував. Ну, та менше з тим. Я думаю, що ну поговорять, домовляться. Ну, може, вона собі виторгує, щоб вона в Верховній Раді щось там порозказувала. Правда, у нас же Верховну Раду зараз не транслюють, правда? І там присутні тільки, так би мовити, я не буду це журналістами називати, скажімо так, обслуга влади з так званого телеканалу «Рада». От, відповідно, але в те, що вона там піде в якусь опозицію, я дуже сумніваюся. Я думаю, різкий ти, Богдан, як завжди, можливо, в деяких висловах. Я з тобою не погоджусь в різкості. Прошу.
Менше з тим, так, маєте право. Хвилинка у нас лишається. Богдан, ну як ти собі розумієш, сила впливу Єрмака, вона в чому? Оце питання, яке, напевно, цікавить всіх найбільше. Я думаю, тут історія, знаєте, скоріше з точки зору психології. Ну, там, компромати, Коломойський, це все теж може бути, але мені здається, це не все пояснює. Я думаю, тут просто історія, знову ж таки, про те, що Володимир Олександрович Зеленський дуже емоційно нестійка в багатьох моментах людина. Він актор, а все-таки Єрмак це у нас продюсером був. Відповідно, я думаю, в нього є просто якийсь психологічний момент, він вміє знімати Зеленського. Це особисто моя точка зору, немає в цьому ніяких жодних підтверджень. Просто, знаєте, от вміє правильно знайти ключик до його душі і сказати: «Вова, не волнуйся, ми все рішимо. Вова, ти у нас молодець, ти наш символ, ти роботай, ти молодець, на тебе вся надіжда, а я все організую. Вова, я все зроблю, ти, головне, не волнуйся. Ми все зробимо в лучшому віді. От у мене є людишки, ти, главное, не волнуйся, Вова. Ти красавчик, ти молодець. Я з тобою согласен всегда. Ти ж знаєш, на мене, за мною, як за кам'яною стіною. Брат, вообще все. Все для тебе. Ну, я ж кажу, це все вільні репризи зараз, моєї точки зору. Але от чесно, я не вірю, ну, от ці от дурні чутки там про там якусь там орієнтацію нетрадиційну, про якийсь там компромат, русський агент. Друзі, я думаю, що все-таки тут історія суто психологічна. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, Зеленський вже кілька разів говорив одну просту фразу. Я з Єрмаком прийшов, і це, до речі, брехня, тому що він з ним не приходить. Я з ним, мовляв, і піду. Я думаю, що це, знаєте, він до нього як батько. Прям, знаєте, як такий добрий батько, який гладить його по голівці, хвалить і забирає всі погані речі, а залишає для Вови можливість красуватися. Угу. Мені здається, тут десь тут знаходиться пояснення на ваше питання. Подивимося, будемо слідкувати за тим, як розвиваються їхні відносини. Можливо, і стосунки. Стосунки, ви хотіли сказати, пані Анна, чи відносини? Богдане, ну дякую. Дякую, що прийшов. Приходь ще в ефір. Дякую за позицію. Богдан Буткевич був з нами на зв'язку, журналіст і політичний аналітик.